Підрив Каховської дамби. За потопом прийде посуха. Якщо точніше, в Каховському водосховищі не буде води. А разом із ним воду можуть втратити до мільйона українців. Привіт, я журналістка BBC News Україна, і я розповім, хто може втратити воду після знищення Каховської дамби та від чого залежать масштаби цієї проблеми. Каховське водосховище – це такий масивний резервуар, що місцеві називають його морем. Коли я їхала вздовж правого берега, то майже ніколи не бачила лівий берег водосховища. Після того, як внаслідок агресії Росії вода витекла, весь південь України може її втратити. Запоріжжя, Дніпропетровщина, Миколаївщина, Херсонщина і Крим – і це тільки оптимістичний сценарій. Яких проблем очікувати? Усі ці регіони беруть із Каховського водосховища питну воду. Це сотні тисяч мешканців. На півдні вирощують левову частку зернових, овочів і фруктів. І для цього критично важливе зрошування. Мережі каналів несуть воду із Каховського водосховища у поля. І насамкінець промисловість. Підприємства Нікополя, Марганця, Кривого Рогу та окупована АЕС в Енергодарі використовують воду для охолодження і інших технічних потреб. Де буде дефіцит питної води? Проблеми з питною водою будуть у найближчий час у Дніпропетровській та Херсонській областях та окупованому Запоріжжі. На Дніпропетровщині та Херсонщині влада уже запровадила суворі обмеження на використання води і закликала робити запаси. Кривий Ріг бере з Каховського водосховища 70% питної води. Міста Нікополь, Марганець і Покров залежать від нього повністю. На окупованому Запоріжжі Бердянськ бере із водосховища 70% води, а багато населених пунктів залежать від Каховського резервуару повністю. Ми не маємо туди доступу, але знаємо, що в окупації постійно є серйозні проблеми з водою. Яким може бути масштаб проблеми? Це залежить від кількох чинників. По-перше, чи є у міста альтернативне джерело води? Якщо ні, то як швидко влада готова організувати пошук нових? І насамкінець, чи є у місцевої влади план дій на той період, поки води не буде зовсім? Заздалегідь ми розуміли такі ризики. Дуже важливо, що команди були на платформі і ДСНСників, і місцеві команди також були підготовлені. Міністерство внутрішніх справ готувалося до відповідних речей. Так, і прем'єр розумів, що буде діятись. Всі знають, що робити. Більше року тому Миколаїв втратив питну воду після того, як Росія перебила єдиний водогін із Дніпра. Місто десятиліттями залежало від одного джерела і почало бурити свердловини уже під час кризи. Але якщо у міста є інші водосховища, робочі свердловини або хоча б річки з прісною водою, то вони мають хоча б один запасний сценарій. Як, наприклад, Кривий Ріг із Карачунівським водосховищем, яке не залежить від Дніпра. А днями прем'єр Шмигаль анонсував великий проєкт постачання води. Наступне важливе завдання – про виділення коштів з фонду відновлення у розмірі 1,5 мільярда гривень для будівництва двох нових магістральних водогонів. Це потрібно, аби забезпечити Кривий Ріг, Нікополь та Марганець питною водою. А яка у вас ситуація з водою? Напишіть нам в коментарях, де ви проживаєте і як підрив Каховської дамби вплинув на вашу ситуацію.